В Очакові підлітка підозрюють у крадіжці та підпалі. Миколаївський жіночий гандбольний клуб «Реал» поступився ужгородським «Карпатам». Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Поліцейські затримали підлітка, якого підозрюють у підпалі Очаківської школи. За словами речниці Національної поліції Інни Парфенової, хлопець намагався приховати крадіжку. Оперативним шляхом співробітники Очаківського відділу поліції встановили неповнолітнього місцевого підлітка, який вліз у школу, розбивши віконне скло та викрав ноутбук. Щоб знищити свої сліди там перебування, він вчинив підпал. З його слів, він десь знайшов у сусіда запальну суміш, приніс її та кинув у клас, щоб підпалити. Хлопчик був доставлений до Очаківського відділу поліції. Підліток вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення низки крадіжок, у тому числі й морозива з торгівельного закладу. Тоді він був взятий на поруки матері, тому що йому було 14 років. Хлопцю планують оголосити про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням у приміщення. Оскільки підлітку 16 років, він сам повною мірою відповідатиме перед законом. Нагадаємо, вчора в кабінеті початкових класів школи номер 1, що на вулиці Старофортечній у місті Очакові, сталася пожежа. Рятувальники встановили причину займання – підпал. У правопорушенні поліцейські підозрюють підлітка. У Центральному районному суді Миколаєва відбулося чергове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Засідання розпочалося об 11:20. Секретарка зачитала список присутніх. Після цього Євген Мефьодов звернувся до судді Катерини Лагоди з проханням зробити перерву, аби поспілкуватися з адвокаткою Ольгою Балашовою. Є у нас два клопотання. Перше, нам не дали поспілкуватися з адвокатом до засідання. А спілкування через ось це скло, коли на нас дивляться телекамери і постійно знімають, я вважаю, що це не розмова з адвокатом. Прохання задовольнили. Через 20 хвилин засідання поновили. Розпочався допит свідків. Першим відповідав Андрій Прокопенко. Чоловік працює журналістом одного з інтернет-видань Миколаєва. Розповів, бачив учасників автопробігу, який відбувся у Миколаєві 28 березня 2014 року. Я працював в редакції на роботі. Нам надійшов виклик від якихось очевидців, що у районі Варварівського моста зі сторони Одеси відбуваються якісь дії. Я приїхав туди на місце і приступив до виконання своїх редакційних обов'язків. Почав знімати на відео, на фото для репортажу те, що відбувалося там. Чоловік говорить, побачив автоколону, яка прямувала з Одеси до Миколаєва. Вони приїхали в центр Миколаєва на центральну площу до пам'ятника Ольшанців. Там у них відбувся мітинг, я так розумію, з нагоди Дня визволення Миколаєва від загарбників німецьких. Під час мітингу відбувалися теж якісь там лозунги, кричалки. Хлопці ці всі були одягнені, може не всі, але більшість у камуфляжі. Багато хто з них був у балаклавах. Наступний свідок – Володимир Іванов. Чоловік також бачив автоколону. Говорить, ці люди їхали до Миколаєва, аби підтримати сепаратистів. Я стояв перед автомобілем, і я вступив у дискусію з хлопцями, питав, з якою метою вони приїхали. Їх мета була, наскільки я зрозумів з дискусії, відокремлення нашої південної частини. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька області. Створення Новоросії. Це я ясно і чітко від них чув. Після допиту свідків засідання завершили. Продовжать розгляд справи 23 квітня об 11 годині. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
У місті Южне вчора стартував третій тур другого етапу Суперліги серед команд групи А. Миколаївський «Реал», який був формальним господарем матчу, зустрічався з конкурентками за друге місце у Журицькими Карпатами. Підопічні Наталі Пархоменко поступилися команді з Західної України, рахунок 25-31 на користь Карпат. «Реал» перебуває на третій позиції у Суперлізі, відстаючи від вчорашніх суперниць на 2 очки. На цьому у мене все. Більше новин вам розповість моя колега Світлана Кльосова о 17:00. Я ж з вами прощаюся. Гарного дня!